серпні на півдні Франції в одному з курортних містечок протягом декілька днів тривав фестиваль кориди. Окрім цього, в Даксі відбувався масштабний карнавал, учасники якого демонстрували фольклорне мистецтво та культуру своєї країни. Колектив з Білгород-Дністровського «Бесарабський сувенір» – єдиний, хто представляв Україну та виступав на великій арені. Зрителей там от 5 до 7 тысяч зрителей. Ну и мы там выступали, и представляете, какая аура там была. Ребята были, честно говоря, в шоке от того, что такие аплодисменты. Мы выступили очень хорошо, потому что там в основном выступали коллективы из Мексики, из Италии, из Испании. Из Африки один коллектив был. В основном это профессиональные духовые оркестры. И мы на фоне этих духовых оркестров, там их было по 40-45 человек, мы со своей хореографией, я думаю, выступили очень на хорошем, высоком уровне. Такі карнавали у Франції проводять вже 100 років. У 2017-му виступав інший колектив з України – Вінницький «Барвінок», які отримали гран-при імені Павла В'їрського. За словами Івана Івановича, поїздка цього року склалася раптово. На збори дали 3 дні. Видать, мэр города, там очень мэр города, он заинтересован в этом, он знает каждого руководителя, он любитель искусства, он на протяжении многих лет приглашает коллективы, и, видать, это был заказ именно мэра, чтобы в этом году приехал тоже украинский коллектив. Поэтому наш продюсер в последний момент нам сделал такое предложение, мы поехали. И приятно его тоже порадовали, потому что он был удивлен опять нашим выступлением. Знаете как? Артисти з Бесарабського сувеніру подорожували 10 днів. Вони побували у Франції, Венеції та не тільки. Гроші на цю мандрівку дала країна, яка запрошувала їх у гості. Єдине, за що довелося заплатити – це транспортні витрати. Ми оплатили в качестві там 100 євро. Це вже, звісно, оплатили батьки. Мені би хотілося сказати, що така, як ця поїздка, ніколи не була у мене, хоча я їздив із Дністром, і в Португалію, і в Германію. Але в цю поїздку за ці 10 днів ми побували в Прагі, ми побували на Кориді, ми побували на Атлантичному океані, тому що ДАКС знаходиться, як і Білгород-Дністровський, там 30 кілометрів від Атлантичного океану, як у нас затока. Не встигши повернутися додому, артисти знову готуються до іншого концерту. Саме зараз відбувається репетиція. Тому ми намагалися якомога швидше розпитати про їх враження від подорожі. Ну, ми справились, нам дуже сильно подобалось. Ми будемо сподіватися на наступну поїздку, щоб знову побачити, почувствовать эти впечатления. Неужели мы тут? Мы приехали, мы долго ждали этого момента, чтобы выступить на такой сцене. И ты не испугалась? Немного было страшно, так как мы не знали, что будет, что нас ожидает. И так вот. У нас как бы своя семья, эта поездка нас опять же также сплотила. Мы взяли драгоценный опыт, это улицы, это солнце, мы почувствовали нашу выносливость, поняли, над чем надо работать. Было круто, парады, это также драгоценный опыт, коррида, мы там танцевали, это вообще что-то... Что ты чувствовал? Чувствовал большую ответственность. Опять же, перед ансамблем, перед самим собой я знал, что должен не подвести никого. Ну и было приятно, зрители там благодарны нашим танцам. Отож, бажаємо цим юним артистам підкорити ще не одну сцену не тільки нашої держави, а й далеко за її межами. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ.